Веледный фин игровой тырлыш история важеем бурпашкам да искусство пыр. Тачам пужандон лоис Воронин нима Мордовия са музея волыш яслан. Сенеем чере лебач вв учтас. Чері, лебач, вив. Тачом аслис пояснім Мордовяса музеїн, був пиштисне фін ігровой тир яслен ставрощеса форум кежледащтищеген. Сея скотритасне тавоща августин. Експозиція сподулаща пемис яслен образ ясвиле. Ми йо напиді пуктилисне важ єз. І борач чері, лебач да вивлищем пас яс, пожа аджіне фін ігра бидвой триламбуж ясиш. Откмен експонат ясле, мате кикшурс во. Посредством вот этих вот украшений мы как раз-таки и можем увидеть и культ коня, и культ птицы водоплавающей. Та мічме чантор яще смівермам аджіне вивда лебачлиш образ яс. Шуамта не машкери спас яма уткалиш коктуйсе. Збиль виласка фін ігровой тир яслен чокида тачамся пожа аджіне. Отставнален олемис, ічема пемес да вирвакед. Но ставта щер ясис ескольне важолемас. Ставна сам вогічений йони аулемен. Та лиш вішталене Мордовяса університетен величиш яслен уджяс. Битколуйда ембурен, щінма чубічене пемес яскадічем аслис пел щер яс. Макшанский костюм представлен рубахой, низ, который украшен розетками вышитыми. Мокшалендером лиш пожа аджіне щер, мисиджі шуше, джоджек кокяс. Ержалиш костюм ящуш та джимічмедене. Вада лебач та ань яслен пас яс. А мужиче яслен колуїш пожа аджіне вив ясес. Та не пожа тудмашне і Мордовяса щер пасалиш, етнофутурист Юрій Дирінлен уч ясен. Рыбу нашел, но у меня рыба сухопутная. Менам щерпас ясиш пожаджене чері, вив, лебачес, емвешик ікар, кодуще синечань. Супермечуш зеліпеткедлене лебачлиш образсе. Чері, лебач, вив, учтас, ще те пожалон тудмашне асладвуж яскед. Ота образ ясе пожа аджене мате став фін ігровой тирислиш.